Вони прибули із різних куточків планети, щоби припинити російський терор в Україні. Вони залишили мирне безпечне життя, щоби зброєю і хоробрістю захистити невинних. Більшість з них можуть піти будь-якої миті, але воюватимуть до перемоги. Вони роблять у бою неймовірне та повертаються на фронт після важких поранень. Вони – совість людської цивілізації. Воїни Інтернаціонального легіону оборони України. Мене звати Ківі. На цей час, після багатьох проведених тут місяців, більш важливим для мене є не чому я приїхала сюди, а що мене тримає тут. Це моя команда, хлопці, з якими я працюю. А що спонукало мене приїхати сюди? Власне, я приїхала як цивільний лікар, щоб зробити все, що в моїх силах, щоб допомогти Україні, звичайно. Коли я перший раз почув історію, як вона приїхала в Україну, чому вона це зробила і з яких обставин, я офігів. Лежить у себе на яхті в Фіджі, п'є корону під сонечком, і дзвонять знайомі, кажуть: «Привіт, хочу в Україну бойовим медиком». Вона така: «Чо би ні, хочу». І через 2 місяці вона разом з нами в Лисичанську. Людина приїхала з далекої Нової Зеландії, капітан своєї яхти, екстремал. Да, екстрім у неї в крові. Ківі – бойовий медик 2-го Інтернаціонального легіону оборони України. Країна походження – Нова Зеландія. Досвід і спеціальні навички. Екстремальний туризм, порятунок та медична допомога в небезпечних умовах, зброя і військова тактика, управління безпілотними літальними апаратами. Учасник подій в Україні. Відбиття широкомасштабного російського вторгнення, брала участь у численних рятувальних та бойових операціях. Гарячі точки – Лисичанськ, Григорівка, Бахмут. Капітан власної яхти. Попри складні випробування, що випали на долю Ківі, вона зовсім не розчарована своїм рішенням приїхати в Україну. Тут її найбільше зачарували прості речі. Це просто. Люди і їжа. Правду кажучи, люди чудові. Всі хлопці, з якими я служила, всі цивільні, з якими перетиналася, це дуже добрі люди. Привітні, з ними приємно проводити час. Багато що тут схоже на Нову Зеландію. Українська аграрна галузь, земля і сільськогосподарські виробники, відомі і шановані, тут, як то кажуть, житниця світу. У цьому я теж бачу паралель з Новою Зеландією. Ківі особливо цінує винахідливість українців та їхнє ставлення до родинних цінностей. Люди люблять проводити час з друзями, з родиною. Крім того, люди тут дуже винахідливі. Як ми бачили на відеороликах, де тракторами відтягували російські танки. Українці дуже винахідливі люди, і в цьому вони також схожі на новозеландців. Своїми героїчними діями та самовідданістю Ківі не лише здобула безпрецедентний бойовий досвід, але заслужила непорушний авторитет серед побратимів та командирів. Важко знайти більш героїчного воїна, тому що великій кількості людей вона врятувала життя. Тобто, насправді, людина, яка, ну, просто реальний герой. Останній рік я провела переважно на Донбасі. Це була дещо інша війна, ніж у хлопців на Харківщині та на Херсонщині, де здійснювалися наступальні дії. На Донбасі ми в основному вели оборонні операції. Одне село, де ми стояли, здобуло сумнівну славу найбільш обстрілюваного артилерією місця, мабуть, на всій земній кулі. Висока щільність артилерійського вогню противника. Ще людяність і доброта. Така природа. Хоча вона соромиться навіть це визнавати, тобто вона хоче себе показати такою жорсткою леді, да? Але я відчув саме от це. І це неабияка підтримка. All
Що стосується евакуації поранених, насправді кожна з цих історій, де ми когось врятували, це сумна історія. Бо перш за все, людину було поранено. Це точно не одна з моїх улюблених тем для обговорення. Можу сказати, що деколи удача посміхається нам. І вдається врятувати людей з-під завалів, з будівель у вогні, зі зруйнованих будинків. Навіть не знаю, з чого почати. Дуже багато різних ситуацій. Був обстріл, приватівав КСП, завели в будинок. Я в цей момент був метрів за 100 звідти, тому що ми в підвалі перев'язували іншого хлопця. Хлопців накрило із сусіднього підрозділу в будинку тоді. Да. І ми з-під завалів, пам'ятаєш, виймали, там були, да, на жаль, 200 і 300. Хлопцю пробило ногу стіною. І вони під обстрілом розбирали цю стіну, щоб витягнути хлопця. І от одного там зажало ногу між плитою і дерев'яною колодою. І вона настільки людяна, що вона фактично нехтувала собою. І коли обстріл наближався, я тоді якраз зверху знаходився, тоді тільки тим, коли ми з Фіном разом сказали, що от ми не здвинемося з місця, якщо вона не вийде звідти, тоді тільки вона встала і пішла в укриття. Ми перечекали, потім цього хлопця врятували. Пораненого витягли з-під завалів і доставили на борт автомобіля. Вогнева активність ворога змушувала діяти швидко. Але Ківія не відпускає транспорт. Цей хлопець потім уже лежить в пікапі. І вона добігає і каже, ні, він не має так їхати. Я мушу зафіксувати стопу, інакше він може втратити ногу. І от уже від'їжджає пікап, вона на ходу приматує її. І от, вона пригає в пікап, бо я був в цьому пікапі, пам'ятаю. І вона проїхала деякий час, поки не зафіксувала ногу. І потім вона постучала, знаєш так, бум-бум по кабині. Санто зупинився. Випрнула. Ми зупинилися коротенько. Вона випрнула, ми поїхали далі. Ківі виконує обов'язки бойового медика своєї роти і підтримує сусідні підрозділи. А ще надає допомогу цивільним, яким на лінії вогню просто більше нікуди звернутись. До нас зверталися і цивільні люди, і часто це були навіть не поранення, а якісь звичайні медичні проблеми, з якими люди приходили до нас, бо вони не могли дістатися до лікаря. Ми завжди намагалися допомогти, якщо мали таку можливість. Бойові медики часто жартують, що найкраща медична допомога на полі бою – подавити противника вогнем. І Ківі знає це на власному досвіді. Так, звичайно, бойовий медик повинен бути перш за все солдатом і тільки потім медиком. Ти не можеш знаходитись у районі бойових дій, якщо ти не знаєш, як вести себе в бою. Бували ситуації, коли нам доводилося пробиватися з боєм або займати кругову оборону. Час від часу незрозуміло взагалі, що відбувається, і потрібно бути готовим до всього. Мене вразила її мультизадачність. Тобто людина настільки універсальна, вона може бути і стрілком, коли потрібно, вона може управляти дроном, коли потрібно. Було одне місце поряд з Бахмутом, де ми змушені були залишити позиції і з боєм відступити. Абсолютно переважаюча кількість бійців противника. Саме так, як показують по телебаченню. На одного нашого – десятки їхніх бійців. Переважаюча вогнева потужність противника. В таких випадках мати змогу пробити собі шлях до відступу – вже за щастя. Якби не вона, як мінімум би людей з десяток на цьому світі вже б не жили. Тому яка б не була ситуація під там лютейшим мінометним обстрілом витягувати людей з-під завалів будинків чи вивозити поранених, коли тобі дають водія, який не спілкується англійською, і він перепутує дорогу, провтикує повороти, замість повороту в госпіталь повертає на поворот до орків. І на реакцію orks there, то вона каже, так що ти взяв автомат і не знаю, чи можемо тюкатися, ви їбаш, туди, давай. Я думаю, це насправді колективна енергія групи. Ви надаєте один одному сили рухатися вперед. Можливо, кожен з нас хотів би бути в іншому місці, робити щось інше, але на даний час до перемоги це неможливо. У нас є наші побратими, які мотивують рухатись далі. Ківі продовжує воювати, адже переконана, в Україні зараз вирішується доля світу.
Я думаю, що задля свободи всього світу ця війна має завершитись перемогою України. Ми не можемо дозволити агресору взяти силою те, що він хоче, в той час, як інші країни світу будуть просто спостерігати. На мою думку, іншим країнам дуже пощастило, що Україна зараз воює за весь світ. Бо війна йде не лише за Україну. Думаю, всі це розуміють. І вона точно знає, чим займеться після нашої спільної перемоги. Я впливу навколо світу на своїй яхті, а потім сидітиму десь на пляжі.